Коломия стала на крок ближче до створення у місті повноцінного молодіжного центру. Місцевий активіст та освітянин Віталій Жилак підписав меморандум про партнерство та співпрацю із Всеукраїнською асоціацією молодіжних центрів. Про те, які переваги це дає місту, знає Юлія Марціновська. Новий закон про молодіжну політику свідчить, що розвиток молоді став стратегічно важливим для нашої держави, розповідає коломиянин Віталій Жилак. Загалом в Україні налічується майже 300 молодіжних центрів, із них 11 – на Прикарпатті. Саме через ці центри держава має сприяти розвитку молодіжних ініціатив. Створюють зараз молодіжний фонд і на 2021 рік планують його наповнити на 100 мільйонів гривень. Ці кошти вони мають йти на реалізацію молодіжних проєктів і разом з тим на розвиток молодіжних центрів. Планується цей розвиток здійснювати, звісно, через партнерів, тобто довірених людей, які мають певну репутацію, які працюють з молоддю вже тривалий час. І тому з такими людьми от вкладають ці меморандуми. У них є вже відповідні і контакти, і зв'язки, і разом з тим проєкти можна з такими людьми по всій Україні вцілювати набагато-набагато швидше. Власне, Віталій Жилак і став таким партнером. Коломиянин каже, укласти угоду було непросто. Коли його підписували зі мною, то я проходив два етапи співбесіди. Тобто мені треба було відзвітувати по кожному проєкту, про всьому, що я робив з молодими людьми. Разом з тим, не можна, щоб це були якісь разові акції. Треба продемонструвати постійну, тривалу, регулярну роботу. Тобто люди, які, наприклад, там провели один раз якусь подію, а потім бігають з цими фотками 5 років, то вони цей меморандум не підпишуть. Я вважаю, що це чудово. Серед найближчих планів Віталія – створити в Коломиї повноцінний молодіжний центр. Про це вже неодноразово говорили різні місцеві активісти, проте реальних кроків досі не було зроблено, каже Віталій Жилак. Зараз є можливість отримати фінансування на створення повноцінного молодіжного центру. Не просто приміщення, а великої структури зі спеціалістами, з заходами. Тобто це повноцінний такий живий організм, який має підтримувати молодь і допомагати їй розвиватися. Там є певні юридичні кроки. Ця експертна група, вона створюється міською владою. Туди мають входити і ФОПи, і громадські активісти. Але їх ще чекає при зверненні в Всеукраїнську асоціацію молодіжних центрів відбір. Тобто теж така співбесіда. Треба засвідчити, що робота з молоддю ведеться на регулярній основі. Треба засвідчити свій вплив на суспільство внаслідок цих заходів в обов'язковому порядку. І лише якщо ці всі вимоги вони будуть здійснені, тоді вже дається фінансування на створення молодіжного центру. На цьому активіст не зупиняється. В розробці ще щонайменше два освітні проекти, продовжує Віталій Жилак. Одна зі складових стратегічного розвитку цього молодіжного фонду, тобто вони інвестують і в проекти, і в молодіжні центри. Коли ми підписали цей меморандум, навіть в процесі його підписання, то я вже вів мову про те, щоб реалізовувати грант з медіаграмотності тут для дітей, відповідно, Коломиї, ОТГ та району. Є проект ще, над яким ми працюємо, це є профорієнтація для молоді, але це планується трошки далі, це вже на 2021 рік. Навколо потреб молоді існує багато упереджень, каже Віталій. Але переконаний, усе, чого прагнуть молоді люди – це повага від держави. Існує паралельно ще такий міф, що молоді люди хочуть виїхати за кордон, тому що їм потрібна виключно більша зарплата. Це не так. Вони хочуть нормальної поваги і підтримки у своїй державі. Зараз у молодіжної цієї політики є дуже важливе значення для економіки України, тому що у всьому світі йде жорстка боротьба за кадри. І в Україні багато прекрасних кадрів, багато дуже неймовірно талановитої молоді з різних сфер. Це, що відбувається зараз, це треба було робити 10-20 років тому. Тобто цей закон, його потрібно було створювати ще на початку 2000-х. Зараз ми до цього добралися. Добре, що цим займаємося. Насправді ми дуже відстаємо. Ми дуже відстаємо від цивілізованого світу, де дітей підтримують, де їм дають можливості для розвитку. Зрозуміти, яка професія підходить, яка не підходить, щоб правильно будувати своє життя, кар'єру і так далі. Нарешті це з'являється в Україні. Я цьому дуже тішуся. Всеукраїнський молодіжний центр – це державна установа, тому Віталій Жилак сподівається на підтримку нової місцевої влади. Юлія Марціновська, Андрій Флоя для подій НТК.